О, привіт, Ліза. Привіт. Ну що, продовжимо нашу виживальну гру. Так. Окей, який у нас план? Я тут грядки робила. Я навіть цього ще не бачив. Мені, напевно, потрібно добудувати будинок. Як тобі ця ідея? Так, клас. А мені потрібно цю грядку затоптати, вона не дуже класна. Мені здається, не вистачить. Добре, я піду пошукаю. О, насіння. Але вже буде. О, тут невеличка ділянка з високою травою, але тут буде багато насіння. Так, а я зараз назбираю трошечки пісочку для того, щоб ми зробили вікна, добудували. У нас тут печерка біля нашого будинку. Клас. Так. Поки що. У мене тут водяна печерка. Я чуть не втопилася. Цікаво, у нас ще є? О, тут м'ясо зробити. О, вже починає рости. Все добре. Це добре. Наш ліс ще не виріс. Де нам дістати дерево? О, я бачу якісь гарні камінці. Білого кольору. Можливо, піти роздобути трошки. Я піду на розвідку. Мені здається, там якісь є гарні камінці. Добре, а я знайшла вугілля. І зараз добуду. До речі, нам скоро потрібно буде вже йти в шахту, тому що в нас немає до сих пір заліза. Так, залізо нам би допомогло. Ну, я думаю, що як ми завершимо будівництво будиночку, то ми відразу підемо шукати шахту. Добре. Мені здається, це звичайнісінький собі камінчик. От тут на середину. Так, трохи додав дерев для того, щоб було можливість їх ховати. У нас є одна штука. А ось такий у нас непоганий пласт камінців білих. Ці камінці називаються діорит. Нам ще потрібно скло або якийсь діорит, мені теж знадобиться пізніше. І багато-багато дерева. Я хотіла зробити один класний причал. І для теплиці у нас буде теплиця, там буде рости щось. О, до речі, я тут трошечки вище піднявся і мені видно все село. О, класно. І я бачу наш кіт недобудований. Досить гарно виглядає в цьому місці. Я поки що хлібу поїм. Так, кіпка закінчилася. Повертаємось. Потрібно підійнятися, щоб... О, дерева. Нам потрібен дуб. Дуб. І я подбиваю дуб. Нам потрібно... Я хотіла би собі зробити стак. З'явилася в мене одна цікава ідейка – розпочати будівництво моста. А я хотіла би зробити ще величезний-величезний причал. І навіть, можливо, яхту. О, китька вже виросла. О, в мене ж є повіці, я її до нас додому приманю. Почну з вузенького, а потім його розширю трошки ширше. Я пшениці ще добуду і відведу до нас кота. Кіт нам не завадить, він класний. Ну, коти не получають удару, коли падають. Тому можна його не дуже обережно вести. Куди коти? Так, паркану немає.
Нам потрібно зробити полірований діорит, але поки що в мене на це не вистачає ресурсів. Кіт нехай буде вдома. Ну, але ми не вибіжемо. А ось тут у нас буде невеличка така от штучка. Пізніше це буде наш столик. А поки що там прив'язаний кіт, щоб він не вибіг. І двері закрили. Гаразд. Як ти думаєш, з чого побудувати кришу? Можливо, зі сходів таких? Можливо. Давай подивимось, як в нашому селі криші зроблені. Ага, вони всі зроблені з дубових сходів. Значить, нам теж можна так зробити. Нам потрібно трошки роздобути дубу. О, вже декілька виросли. А я... Ти вже кицю собі завела? Угу. Це буде наш котик. Так, іду, ще шукаю ось дерева. Мені потрібно назбирати стак. Тому я буду просто ходити і рубати всі дерева. Я буду як трактор. Я вже починаю своє тракторське діло. Так. Розпочинаємо будівництво нашого даху, будинку. О Боже, яка там висота в цього дерева. Я вже майже в дерево залізла. Я вже на 2 блоки піднімлюсь. О, я якраз на 2 піднялась, як треба. Так, є в мене ідейка, як розпочати будівництво. Надіюсь, зараз піді мною листва не розірветься. Сказала неправду. О, вже темніє. Я заберу це дерево. І все. А це я вже поки що не купив. О, така музичка вже. У мене вже 41 штука. Ну, ще трішки і думаю, вже достатньо буде дерева. О! Біжу спати. О, ти що там паркур робив? Я намагаюсь вигадати собі. Сплю. Яка у нас буде? Який у нас буде дах? А я вже нарубалась дерев, я посплю. Так. Тут кіт, як завжди, гуляє. Все, закрили. Кота. І йдемо дорубувати то величезне дерево. Я думаю, там вже декілька повипадало листве. Не тут, ось тут. Краще буду по стежці йти, вона набагато рівніша, ніж здається. Я туди не пройду, тут трошки хащі. Тут я рубала дерева. Типу буде висадити там біля нас. Так, ось це дерево. Ось тут є місце. Окей. Спершу вище. Ось тут, думаю, буде душа. Класно, і будиночок на дереві. Але він ще не готовий. Можливо,
колись зробимо дерево, велике тут, і збудемо наш будиночок на дереві, правда? Так, можна зробити будиночок на дереві. Згодом. Ми з нього зможемо потім павуків побиваємо, будемо мати павутиння. Зробимо вудочку, лук і будемо з лука стріляти звідти і рибачити з причала. Так, а то це теж дерево. Ого, добре. Ой, тут вже нас то саме зникає. Потрібно звідси йти вже. А ще це добути треба. А мені здається, це все дерево, я ще на всякий випадок прокопаю. А ні, це не все дерево. О, у мене сокира зламалась. О, ні, це не перше дерево. Це не все дерево. Таке в нас є. Треба дорубати це все дерево. Я ніяк не визначусь, як буде виглядати наш дах. Ну, ти пробуй якийсь дизайн робити. Я поки що позбираю дуже багато всього. Квіти пересадимо. Вони класні. Так, ті квіти вже не буду збирати, я певно вже піду додому. Там посаджу ці квіти. І ще декілька інших квітів. Так, я тут трошки пропаркую. Не вийшло. На будинок з курами. На наш сарайчик з курятником. Так. Треба висадити аж 16 саженців у мене є. Просто ось так от висаджу. Не впевнена, що вони будуть так рости. Але... Так, у мене є 55 дерева. Так, треба. Ого! У мене 3 стаки і 50 штук досок. Вау. Я буду робити величезний причал. Ух. Там вже є ідея зробити. Ага. Я дивилася одного ютубера і бачила, він там грав одну карту і там був класний причал. Я хочу теж щось схоже зробити. Там була класна карта в нього. Так, мінус одна доска. І так буде весь час. Ай, це буде дуже довго. Оп. Так, треба збудувати це дуже класною штучкою. Сама не знаю якою, але щось має вийти класне. Це буде просто декілька таких от доріжок з дерева над водою і все. І там буде декілька корабликів, і ми зможемо плавати по цій річці. До речі, ця річка дуже класна. Так, ще туди, в ту сторону піде. Ось так. Пам'ятаєш, у нас була ідея зробити канал, сполучити цю річку з морем, щоб ми могли випливати в море. Ага, і ось тут я якраз зроблю зараз. Ви що, тут і дерево ставиться. Так, я зараз тут зроблю таку невеличку штучку. Так,
Дальше так закінчився. І ось тут. Будуть запарковані кораблі. Ці доски весь час не туди ставляться. Я не розумію, чому вони туди хочуть поставитись. Ось так. А ось там от будуть хвіртки. Я поки що скрафтила одну. Якось так от, отак. І кораблі будуть запливати. Маленькі човни, але будуть запливати. Ось тут ще можна площадку зробити, туди прохід. Ну, принаймні, якось так. У мене багато дерева, я думаю, я зможу таке десь зробити. Таких розмірів, як я собі уявляю. Речей, там скрині з всякою рибою, всяким таким. Давай подивимось, що в тебе заходить. Ух ти! Ось клас. Це центральне, там така площадка. Ось тут, о! Тут парковки для кораблів, я пізніше і тут хвіртку зроблю. Угу, кльово. І туди ми будемо випливати в море. Так, з цієї площі я хотіла би зробити трішечки в ту сторону. Так, і остання. Остання дошка. Так, і ще стак. 50 штук там залишилось. Про ту дошку можна забути. Ніби її там і немає. Це вже її справи, і вона там собі хай сидить. Я вже так от буду. А, ось тут легко. Десь таку, ось таку, ось так. Мені вже на ту дошку все рівно, бо вона мене не цікавить. О, вже ніч настає. Це я добудувала і біжу додому. Можна і звідси перестрибнути. Отут сходи валялися, я тобі пізніше віддам. Тебе там сходи валялися. Спробуй сюди. Я вже йду. Я вже поспала.